Польща готова стати гарантом безпеки України. В цьому запевнив президент країни Анджей Дуда. Для цього лише необхідно, щоб його український колега Володимир Зеленський офіційно звернувся з такою пропозицією. А також було встановлено відповідні умови мирного договору. На думку Дуди, для Польщі, як для сусідньої країни, це питання є важливим і бажаним. І після нашої перемоги в війні з Росією це буде одним з основних завдань. Що це означає для України та, в принципі, для Польщі? Давайте розберемося. Допоможе нам цьому аналітик-юрист Андрій Вігірінський. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що це означає, що коли війна закінчиться і певні умови мирної угоди, чим нам може допомогти Польща, наскільки у них потужна армія? Взагалі розшифруйте, що це означає. Бачите, нам доводиться згадувати те, що ще недавно було топ-темою для обговорення. В той період, коли була активна фаза перемовин української делегації з російською, обговорювалися декілька треків, скажімо так, угод за їх результатами. Одна із них двостороння – це угода між Україною і Росією з приводу, скажімо так, майбутнього співіснування. А інша угода – це угода, яка обслуговувала і послуговувалась фактором безпеки для України з боку країн-гарантів. Країнами-гарантами на той момент, які дали свою згоду, чи принаймні висловлювали згоду по наданню таких гарантій Україні, були і Великобританія, і Сполучені Штати, і Франція, і Німеччина, і навіть, по-моєму, Канада, ну і, звісно, Польща. Потім, якщо ви пригадуєте, колись гарантом української безпеки захотів бути навіть сам Лукашенко. Ну, але я думаю, що, в принципі, про його гарантії ми говорити про щось серйозне, в принципі, не можемо. Тому Польща, я так розумію, що журналіст CNN, він поцікавився тим, на якій стадії знаходиться взагалі питання формування угоди для відповідних гарантій безпеки України і чи Польща готова стати цим гарантом. Польща, відповідно, і президент Польщі підтвердив, що він готовий бути цим гарантом, передбачає це як мінімум оперативне надання гуманітарної військової допомоги. І, ну, виходячи з того, що конкретного тексту угоди ми не бачили, хоча робочі групи працювали над їх узгодженням, ну, вірогідніше за все, ми б хотіли, щоб там була і можливість участі Збройних сил кожної окремої країни, гаранта, в забезпеченні безпеки. В подальшому, якщо ви пригадуєте, на рівні уже Офісу Президента пропонувалась нова ініціатива колективної безпеки з фактично необмеженою кількістю держав-учасниць підписантів, так звана Ю-24. Тобто, власне кажучи, до цієї угоди, як до більш оперативної з точки зору можливостей забезпечення безпеки кожної країни підписанта, могли долучитися різні країни, які могли бути і зв'язаними зобов'язаннями по НАТО, і не зв'язаними по зобов'язаннями по НАТО. І кожна із них отримувала від країн-партнера і підписанта в межах 24 годин відповідну допомогу у випадку, якщо хтось стане суб'єктом агресії. Але те, що Польща підтримує Україну станом на сьогодні в тих видах допомоги, яку надає, це гуманітарна, фінансова, мілітарна. Те ж саме, ну, фактично буде закріплено на рівні юридичного документу, якщо і коли такий документ буде формуватися. І мені здається, що от оці аргументи, якщо і коли, вони є, ну, скажімо, визначальними в обговоренні цієї теми. Пане Андрію, ми зараз про альянси з вами ще поговоримо докладніше, а ще, якщо зосередитись на Польщі, тобто це вже після перемоги, зараз, значить, це неможливо. І якщо, наприклад, Польща за нас заступається, вона включається не як країна НАТО, вона включається тільки своїми якимись ресурсами, і якщо проти неї теж, якщо на неї нападають або якось якимось чином зачепили навіть якісь польські війська, які можуть нам допомагати, то це вже буде вважатися як напад на НАТО, і тоді вже НАТО вступається. Як це зрозуміти? Ну, знову ж таки, ми тут переходимо в структурний аналіз того, чого насправді ще немає зафіксовано на папері. Але я думаю, що насправді ні. Тобто це не буде прямого взаємозв'язку з, власне, з, скажімо так, нападом. Це не буде вважатись нападом на країну-члена Альянсу і не дасть можливість застосувати 5 статтю. Тобто якщо країна-гарант, вона приймає рішення про самостійне
самостійну участь у військовому конфлікті чи про захист окремої країни в рамках двосторонніх зобов'язань чи багатосторонніх зобов'язань, то відповідно вона в випадку агресії по відношенню до її збройних сил не буде вважатися країною, ну по відношенню, ну і країною члена альянсу, які по відношенню до якої повинен бути застосований уже, допустимо, положення статті 5. У випадку, якщо війна переходить уже на територію країни члена альянсу, то вірогідніше за все з 5 стаття вона почне функціонувати. Для аналогії і для розуміння, ну, допустимо, Великобританія і Сполучені Штати, які підписали угоду з Австралією, да, в форматі AUKUS, ну, вони ж, розробляючи певні, ну, механізми військового стримування чи військового захисту для країн-підписантів, вони не підписували під це весь Північно-Атлантичний альянс. Да? Тобто не стали учасниками AUKUS автоматично і Німеччина, і, допустимо, Угорщина чи Туреччина. Тобто на них зобов'язання по AUKUS не поширюються. Тому ми на сьогодні говоримо про те, що угода, яка передбачає гарантії безпеки, вона буде багатосторонньою, це буде не двохстороння угода, виключно Україна-Польща. Вона повинна бути як мінімум включати в себе країн Західної Європи, з якими межує Україна, плюс декілька країн, які мають ядерну зброю. Ну, власне, до цього Володимир Олександрович і апелював як до аргументу про необхідність включення Великобританії і Сполучених Штатів. І, ну, треба теж розуміти, що коли ця угода відбудеться, зі сторони Російської Федерації будуть свої, Російська Федерація буде теж суб'єктом підписання, і з боку Російської Федерації теж будуть, напевно, країни, яких вона запропонує. Нам би дуже хотілося, наскільки я розумію, щоб країною-гарантом серед інших був і Китай. Поки що звернення таке направлено в Китай, поки і офіційна а інформація. А можете тут пояснити докладніше щодо Китаю? Китай балансуючий суб'єкт в цій угоді, балансуючий в першу чергу Росію. Він не приймає на себе, ну, зараз, виходячи з обставин війни і в глобальному масштабі, Китай не приймає на себе зобов'язання по накладанню санкцій безпосередньо на Російську Федерацію, веде певний вид діалогу з Російською Федерацією, але він не надмірний в тому сенсі, що він мілітарно допомагає Російській Федерації. І з огляду на те, що в їхніх відносинах, двохсторонніх відносинах Росії і Китаю, Китай відіграє першу скрипку, а Росія відіграє скрипку молодшого партнера, то такий політичний, принаймні, гарант безпеки України завжди, ну, ладно, не завжди, тому що в історії не можна категорію завжди використовувати, на певний період часу може забезпечити шляхом навіть політичного тиску обмеження можливостей для агресії з боку Російської Федерації. Пане Андрію, ще на сам кінець, коротко, от вже почали говорити про альянс. Що ви думаєте про цю пропозицію, яку зробив Борис Джонсон, щоб об'єдналися Британія, Україна, Литва, Латвія, Естонія, Польща? За відчуттями, от відверто вам скажу, за відчуттями, життєздатність цього союзу, його ефективність, вірогідніше за все, вища, ніж в Європейському Союзі. Ми, звісно, не розуміємо до кінця характер цього союзу, чи це політико-економічний, чи це політико-економічний і безпековий. Тому що фактор безпеки в Європейському Союзі повністю відданий на відкуп НАТО. А якщо ця вісь, яку намагається вибудувати Великобританія, яка не є членом Європейського Союзу і має бажання посилити свій вплив в міжнародній політиці, посилити свою мілітарну спроможність, а також посилити економічну могутність, бачає серед своїх партнерів Україну, Туреччину, в тому числі Польщу, Литву, Латвію і Естонію, то ми в цілому як союз цих країн маємо перспективи і до зростання економічного, і, ну, навіть уже цитуючи безпідставно захейтеного в Україні Кісінджера, Україна за підсумками війни з Російською Федерацією буде найбільш озброєним суб'єктом міжнародної політики, ну, в критеріях конвенційної зброї. Тобто зброя, яка, ну, без ядерного потенціалу, але з точки зору дозволених для застосування озброєнь, ми будемо найбільш озброєною серед країн європейського континенту країною. Тому цей союз, він має перспективи. Він має конкретні інтереси і він має масштаби для розвитку. Водночас в Європейському Союзі занадто архаїчна станом на сьогодні система і прийняття рішень, і консолідації рішень, і плюс в Європейському Союзі немає мілітарної складової. Тобто вона так чи інакше в кожної окремої країни самостійні повноваження і можливості щодо використання своїх збройних сил, а відсутні системи колективної безпеки саме на континенті. Тобто НАТО – це трошки інша історія.
Почули. Дякую вам за це пояснення. Андрій Вігірінський, аналітик-юрист, ось допомагав розібратися, що ж означають ці заяви політиків.